Керівництво Запорізького металургійного комбінату «Дніпроспецсталь» скорочує близько 1500 робочих місць, а це 22% всього персоналу. Причина – фінансові труднощі, пояснюють на підприємстві. Головним чином вони виникли через неповернення державою ПДВ на суму 255 мільйонів гривень. Причому підприємство претендувало на автоматичне відшкодування цього податку. Якщо економічна ситуація не покращиться, звільнити можуть до 3000 людей, прогнозують там. А у листопаді комбінат взагалі може зупинитися. «Дніпроспецсталь» за перші півроку зменшив виробництво майже на 15% до 216 тисяч тонн. 47% акцій підприємства належать кіпрській компанії «Вінокс Холдінгс», яку пов'язують з російським бізнесменом Олександром Бабаковим.